слухаємо. Щось у лісі гукає, щось у лісі гукає, саларі поспіває, саларі поспіває. Зараз ви! Щось у лісі гукає, щось у лісі гукає, саларі поспіває, саларі. Віталій, знову я, другий куплет слухаємо. Саларі поспіває, саларі поспіває, Василько не шукає, Василько не шукає. Саларі поспіває, саларі Оста! поспіває, Василько не шукає, Василько. Третій буде ще мощніше, так? Ой, я не шукаю Василя коні, ой, я не шукаю Василя коні, твоє коні в огороді, твоє коні в огороді. Ой, не шукай Василькові, ой, не шукай Василькові, твоє коні в огороді, твоє коні в огороді. Добре? А твоє коні в огороді, твоє коні в огороді, даю ганочки у шкоді, даю ганочки у шкоді. Твоє коні в городі, твоє коні в городі, даю паночки в шкоді, твоє Самый мощный куплет. Я подавил. Позаймай, на ганочку поморгай, на ганочку поморгай. Розучили пісню, так? Починаємо перший куплет, щось у лісі гукає. Вам подобаються наші вібрації, так? Ви зрозуміли? Да, починаємо перший куплет, щось у лісі гукає, соловейка співає. Разом. Щось у лісі гукає, щось у Ось послухайте собі, так? соловейка співає, соловейка співає. Добре, то ж саме будемо співати далі. Ви йдете на мене, да? Коли ви йдете на мене, не, ви все громче, тишей, тишей, да, тишей. Коли ви розходитеся, да, то ви громче, громче. Починаємо, йдите на мене. Не, подойдите ближе, не бойтесь, я так не добре. Да. Починайте не так, тяжкотно. І чим далі будемо розходитися туди, тим громче і громче, да? Вельми тяжкотно. Розкидуючи руки громчей. Ви могутний народ! Соловейка співає, соловейка Тут, а не. Зараз буде вибух, самий моцний куплет. Щось у лісі гукає, щось у лісі гукає, соловейка співає, соловейка співає. Матіка, сели. Перший куплетик співав вельми тихенько, коли піднялися, ви вже все, ви вже могутний, ви вже моц просто. Починаємо. Щось у лісі гукає, соловейко співає, соловейко співає. Саме вибух! Щось у лісі гукає, щось у лісі гукає, соловейко співає, І соловейко стопаємо! співає. Щось у лісі гукає,
Дякую, сябри!